Ігорю Арчибісову гроші на спеціальну картку «Є-підтримка» надійшли 17 грудня. Чоловік поки що їх не витрачав, говорить, з оформленням картки та отриманням зеленого сертифікату про вакцинацію ані в нього, ані в дружини проблем не було. Хотілося б, звісно, ці кошти використати на придбання квитків, але ми ще поки що роздумуємо. Можливо, частину на книжки витратимо, можливо, кудись там підемо до кіно чи до театру. Подивимось, було б ще круто, якщо додали б якісь нові категорії, наприклад, там іграшки, бо у нас є маленька дитина. Креативний бізнес, спорт та транспорт. Такі категорії підпадають під співпрацю з програмою «Є-підтримка». Зокрема, це театри, кінотеатри, книжкові магазини, спортивні зали та послуги перевізників. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі вже були глядачі, які придбали квитки на вистави, розрахувавшись карткою «Є-підтримка». Люди більше отримують ці гроші, отримують інформацію, приходять до нашого каси театру і придбають ці квиточки. А ми продаємо в нашому касі театру на наші вистави. В інших касах «Хочу квіток» на концерти, лише в відповідна каса «Хочу квіток», який є в обласному палаці культури і мистецтв. Що хочу сказати, що в нашому буфеті теж можна скористатися, розрахуватися цими електронними грошима. До кожного бізнесу присвоюється MCC-код. Це код із 4 цифр, який, повторюсь, присвоєний бізнесу. І коли людина приходить і розраховується карточкою, це може бути або віртуально, так, або за допомогою NFC. Ви прикладаєте телефон і розраховуєтесь. Саме таким чином в цій карточці є підтримка. Ці коди, вони вже прописані. Тому, якщо код на карточці відповідає коду бізнесу, то, звичайно, відбувається розрахунок. Якщо не відповідає, то розрахунок не пройде. Тобто можна придбати книгу в спеціалізованому книжковому магазині онлайн або офлайн, але не можна, наприклад, в супермаркеті. 1000 гривень від держави можуть отримати люди, які відповідають трьом категоріям. Перше, це вони досягли віку 18+, далі вони є громадянином України і мають 2 дози вакцинації, тобто мають зелений сертифікат. Є 18 років громадянці України, яка отримала повний курс вакцинації Марії Хрупало. Але отримати гроші жінка не може, оскільки на її телефон неможливо встановити додаток «Дія». Не у всіх є смартфони. В цілому у людей мого віку звичайні такі телефони. Прості. Всі цікавляться, як це можна зробити. Люди говорять, на фітнес, наприклад, вони не підуть, а в театри пішли б. Треба пояснити це. І чи можливо щось таким телефоном зробити? Тобто в порталі «Дії», доступ до якого є через комп'ютер, необхідну процедуру не зробити. На даний момент головною умовою для отримання допомоги від держави в розмірі 1000 гривень – це є те, що саме в додатку «Дія» має бути зареєстрований сертифікат, тобто він має там відображатися. На даний момент це одна із головних умов. Станом на 21 грудня на Миколаївщині вакцинувалися 761 575 людей. З них майже половина – двома дозами. Це 357 941 людина. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного лабораторного центру Злата Ємельянова. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.